Захисту майору Галицькому Ігорю Васильовичу. Щодня вони ризикують життям, щоб врятувати нас. Чи це йде мова про надзвичайні події природного характеру або техногенного, чи просто порятунок чотирилапих, ми телефонуємо на 101. Але наразі свято і для них, для рятувальників. Ваша служба є взірцем. Ще не було у мене при всіх тих катаклізмах природних, які саме чаще в Україні відбуваються на Закарпаття, претензій до вашої служби не було. Я хочу за це вам щиро подякувати. Олена Сушальська працює в чоловічому колективі 18 років, каже, скаржитись нема на кого, адже працює зі справжніми чоловіками, які готові будь-яку хвилину прийти на допомогу. Тож разом готові і надалі допомагати краянам, хоча відзначає, краще б уникати надзвичайних ситуацій. Вже дуже довго я служу цій службі, з 19 років. Дуже цікаво, такі настоящі мужчини служать у нас, рятувальники. Є на кого покластися. Служити батьківщині, допомагати людям, приходити на допомогу. Щоб завжди бути у формі, закарпатські рятувальники постійно обмінюються досвідом із закордонними колегами. Співпрацюємо з нашими колегами переважно з Європи, з Швейцарською конфедерацією, з Німеччиною, Чехією, Словаччиною, Румунією, з багатьма країнами. Працюємо в різних напрямках. Остання наша поїздка – це було в Словаччину, в Великих Капушанах було організовано футбольний турнір між пожежниками Угорщини, Словаччини та України. Була наша команда представлена і вибрала друге місце. За словами очільника ДСНС Закарпаття Романа Гудака, перша половина літа була надскладною. З 1500 пожеж, 600 з них в екосистемах. 30 смертей на воді, але близько 40 особам вдалося врятувати життя під час пожеж. Додає управління забезпечене кадрами та матеріально-технічною базою. Хоча всі підрозділи потребують оновлення. Незадовго техніку поповнить гуманітарна допомога з Німеччини. Автомобіль призначений для відправки на пожежі в селище Вишково. Ще кілька одиниць очікують від держави. Отримано від державної служби техніку, 4 одиниці пожежної, і ще плануємо отримати 4 одиниці до кінця року. Сучасні пожежні автомобілі, вони там представлені на базі МАЗу, які являються повноприводними і дуже так вкрай необхідні нашій службі. Чи не щодня вогнеборці рятують життя громадян, їхні майно та екосистеми від вогню рятують під час паводків та ще в десятках надзвичайних ситуацій. До прикладу, торік за зимовий сезон рятувальники відшукали в горах 500 заблукалих туристів і вже починають готуватися до чергового зимового сезону, аби якомога скоріше прийти на допомогу.